наступний конкурс у нас, конкурс, який вже давно ми не проводили, це конкурс капітанський. Це конкурс капітанів у нас в кожній команді. Давайте хоча б будемо знати, хто ж капітан кожної команди. І я запрошую сюди на фінальну сцену капітана команди «Полонина Стайл» Світлану Попович. Ваші оплески. Капітана команди «Банда Гіппократа» Лілію Дяків. Лілія Дяків. І капітана команди «Ноу-хау» Анастасію Верстюк. Ось це наші капітани. І не просто капітани, це капітани-блогери. Тобто в кожного є своя тема блогу, і вони зараз вам її продемонструють, розкажуть, вас, можливо, зацікавлять своїм блогом. У кожного з капітанів завчасно ми роздали їм тему. Першою буде Світлана Попович. Вона у нас блогер, модниця, модний блог, блог про моду. А кожен з капітанів може задати одне запитання, до, виходячи з того, що розповість нам Світлана. Будь ласка, отже, блогер Світлана, питання моди. Прошу. І я за вами скучала. Сьогодні ми з вами поговоримо про моду. І сьогодні буду знову я, СВ. СВ – це що, спальний вагон? СВ – це взагалі-то абревіатура Світлана. Ой. Не тряси камерою, бо подумаєш, удрачиться землетрус. Ну... Максим, ну скільки раз тобі казати, щоб знімати, треба кришку зняти. Скільки можна? Кришка в туалеті, кришка на кастрюлі. Я хочу, так знімаю. Боже, ти лови зв'язь з льотчиками. А зараз поговоримо про топ найкращих моїх луків. Пусті вішалки. Мій жмот нічого мені не купив. Та, шучу. Просто ще не вибрала, що можна. Давайте краще розглянемо найкрутіші тренди року. Перший з них – як правильно носити куфайку, заправлену в лосіни, стильно і тепло. А говорять, зима цього року буде тепла. Так що те, що зранку намацала, те й оділа. Бац, і ти в тренді. І якщо ви стильна та сучасна, то ваш коханий не може відставати. Фен забула. Навести лад зі своїми нетрендовими речами можна легко. Тоді вам підійде модель «Нафік шафи». Мені так добре з тобою, волосся пахне весною. О, Німа, подай співати, в мене для тебе сюрприз. Квартє на Вінника? Ні, звісно. Сам Вінник. Найди, розрядись на кухню. Тобі набрид коханий, тому засвіти його в тренді. Супер клей, пару душок і вуаля. Що, п'ять влог немає? Давай прикрішай, в мене халат то гарніше, чим півпав. Гардероб. Та мене і так нема що одіти. Один з зимових трендів – голі щиколотки. То вони ці люди, ми провели розслідування. Розслідування доказало, що ми не можемо це озвучити на екрані. Дякую вам, любі підписчики! Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал СВ! А й все, спальний вагон, давай, закривай контору. Дякую, Світлана, «Полонина Стайл», тема моди. Була, будь ласка, запитання від капітаня. Що було модно, що модно і що буде модно? Ну, на селі кальоші це модно, було модно і завжди буде модно.
Дякуємо. Будь ласка, Анастасія, твоє запитання. От дуже з худими ногами, яке плаття порадиш? Угу. Ну, судячи з твоїх ніг, то з такими ногами зразу заміж. Так, походу, тобі вже пора. Дякуємо. Дякуємо ще раз ваші оплески капітану Світлані, капітану Полонен Стайл. Наступний блог у нас веде Лілія Дяків, блог «Пікап». Тобто Лілія Дяків у нас пікапер, хоча це стосується більше чоловіків, які можуть спокусити будь-яку вподобану дівчину. Але у нас спокусниця сьогодні, якби, Лілія, вона сьогодні пікапер. І її блог, будь ласка. На відео все зрозуміло, якби відео, пікап, блог. Але я би хотіла звернутися до сьогодні до однієї людини в залі. Коханий, я так по відношенню до тебе ніколи не робила. Всім привіт! З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся, як приручити мужчину, а також як зробити так, щоб у вас все було, але вам за це нічого не було. Отже, перше. Що з камерою? Вже краще. Сьогодні ми навчимося декільком хитрощам, які допоможуть вам, дівчатам, привернути увагу чоловіків. Отже, перше – сміх. Сміх повинен бути щирим, йти від душі, щоб чоловік знав, що ви вкладаєте всю душу і вам дійсно приємно. Покажіть йому, що ви зацікавлені в ньому. Ей, ти! Ти підеш зі мною. Популярні відеоблогери радять бути вам ранимими, беззахисними. Я ж раджу вам просто проявити себе. О Боже, там павук! О Боже, дощик капає, я стільки робила цю укладку, Боже мій! Заскакуй, малий, на плечі, я тебе перенесу через ці калюжі. Початковий етап пройдено і вас запросили на перше побачення. Для того, щоб на другому побаченні одягнути бажану каблучку, вам потрібно дотримуватись наступного. Найкращий варіант першого побачення – це прогулянка в парк. Скажете банально? Ні. І я поясню чому. Тому що в будь-який момент ви можете сказати «Он дивись, пташка!» і втікти. Якщо вас запросили на побачення в ресторан, ніколи не відмовляйтеся від їжі. Завжди замовляйте стільки, скільки можете з'їсти, чуть-чуть більше. Чоловік повинен знати, зможе він вас прогодувати чи ні. Якщо ви йдете в кіно, вибирайте свій улюблений фільм. Ніяких мильних опер, залиште, ніхто вже в це не вірить. Всі знають, що жінки обожнюють, коли багато м'яса, крові. Я таке люблю. І найголовніше. Якщо ви не знаєте, що ви натворили, але вам треба сильно відмазатись, плачте і включайте чубаку. Як ти могла? Розглянемо ситуацію. Кохати, а чому ти не приготувала нічого на вечерю? Я взагалі-то вивчала нову позу. Нам потрібно розійтись. Але без так багато спільного. Ну, наприклад, що? Ми абсолютно різні. Я? А батьківщина? Ну, на сьогодні все. Дякую, що подивилися моє відео. І як казала моя прабабуся, головне, щоб твій чоловік не дізнався про всіх решта твоїх чоловіків. О, Боже. Так то ж не... По-любому мужик буде. Ваші запитання, будь ласка. Світлана. Ну, судячи з твого відео, то це питання має бути про пікап. Так, він тебе задньопроводний чи передньо? Не хотіла би казати це при суддях, але повнопривідний. Ну і Анастасія. От скажи, подруга, як ми без «Б» ділити будемо? Боженьки, та мені без, а тобі «Б».
гинуть. Дякую. І блог Анастасії – це кулінарія. Отже, спеціаліст з кулінарії Анастасія, будь ласка, і її блог. Будь ласка. Це блог кулінарія. Вкусняша терапія. Можемо починати. Рецепти роздавати. Кашу, маму вашу. Во-во! З вами була Настя. З кашу прийде вам щастя. Настя! Будь ласка, запитання до Насті. Ну, ти як професіонал свого діла, то скажи, як правильно приготувати яйця в смятку? Так беремо молоток. Дякую. Будь ласка. У мене таке питання. А тобі завжди мама камфорку включає перед тим, як готувати? Так по відео було видно, що кашу омолоджує. Можеш починати. Дякую. Ну що ж, ваші оплески нашим капітанам.